Двічі за добу у Старокостянтинові ліквідовують наслідки ракетної атаки. Жнива на Хмельниччині. Які культури збирають та чому відмовляються сіяти пшеницю у наступному році? Футбольні клуби та виробники шоколаду. Швейцарці зібрали подарунки для дітей України, які через повномасштабне вторгнення стали вимушеними переселенцями. Двері не відкривалися, насилу відкривки. Я дивлюсь, там все попадало і діра. Це велика жизяка впала сюди. Підприємець Петро Пасічанко показує, яким побачив вчора після повітряної тривоги свій кіоск. Він розташований на одному із місцевих ринків Старокостянтинівської громади. Дірка, за словами чоловіка, утворилася від влучання уламку ракети. Там таке було вчора, що самому я ж такого не бачив. Тут летіло, свистіло, бахкало. Там вчора добре, там у нас навіть двері відкрилися в хаті. Там. Я був в селі, то відкрилися двері такою цією волною. Там в некоторих тут майже штукатурка з потолка посипалася. Це одна із вулиць Старокостянтинівської громади, на яку впав уламок збитої російської ракети. На 10:40 зараз вулиця перекрита, людей евакуювали і чергує поліція. Місцевий житель Олександр Данилюк розповідає, що ракета впала на подвір'я одного з будинків. Вона летіла, горіла і впала на територію приватного будинку між гаражем і автомобілем, який ночував, будемо говорити, під відкритим небом. Евакували всі. Зараз приїхали вибухотехніки, МЧСники і будуть знешкоджувати і вивозити. Після того, як вивезли уламок, в'їзд на вулицю відкрили. Господар будинку не на камеру розповів, що ракета пошкодила автомобіль та бруківку. Також обгоріли фруктові дерева в саду. Вибуховою хвилею пошкодило вікно в будинку та два у майстерні ще одного місцевого жителя – Назара. Почули сильний вибух, потім прийшов, побачив, вікна розбиті. Приїхав на одне з кладовищ громади Микола Чірков. Чоловік каже, дізнався, що уламки російської ракети впали сюди. Чоловік хоче глянути, чи не пошкодило могили його рідних. От їду в район, де ця могила. Там багато є могил, тобто таке місце густо? Там густе місце, в общем, могил дуже багато. На місці падіння уламків ракети дві могили зруйновані. За інформацією першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, постраждалих немає. Нагадаємо, 26 липня близько 19-ї години російські військові обстріляли Хмельниччину. Як розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат, цілили ракетами у Старокостянтинівську громаду. Сили протиповітряної оборони відбили атаку. 27 липня о 3-й годині Хмельниччину росіяни атакували вдруге дронами. За інформацією Сергія Тюріна, їх також знешкодили. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Із понад половини з 200 домогосподарств, які пошкодив 25 липня буревій, звернулися в Закупнянську сільську раду за допомогою. Про це розповів голова громади Віталій Ващук. За його словами, найбільше постраждали села Закупне, Гусятин, Вільхівці. У сільської ради люди просять будівельні матеріали для ремонту покрівель. Віталій Ващук каже, ресурсів у бюджеті громади недостатньо, щоб задовольнити усі запити, тому сподіваються, що посприяє область. На місце події виїжджав перший заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, який розповів, міжнародні благодійні організації обіцяли надати близько 3000 листів шиферу та поліетиленову плівку. Чекають на цей вантаж. За словами Віталія Ващука, шиферу треба на 1000 листів більше, тому люди за свої гроші вже купують будівельні матеріали. Нагадаю, 25 липня близько 19-ї години південними районами області пронісся буревій. Негода тривала трохи більше 5 хвилин. За цей час рвучкий вітер порвав дроти електропередач, електропостачання досі відновлюють. Двоє людей потрапили в Чемеровецьку лікарню з травмами. Як розповів нам директор медзакладу Іван Лаврентів, чоловіки попадали з горищ будинків, коли намагалися врятувати покрівлі. В одного поламані ребра, в іншого – глибокі забої. Аграрії Хмельниччини молотять ранні зернові, а їхні хлібоприймальні, каже власник та керівник Чемеровецької агрокомпанії Олег Скрінчук, не у всіх ще порожні. В них зберігається збіжжя минулого урожаю. У цих елеваторах, ємність яких 30 тисяч тонн, ще два тижні тому зберігалося торішнє зерно – 4 тисячі тонн пшениці, яку господар продав за 5 400 гривень за тонну. Пшениці в цьому господарстві вирощували від початку його утворення, та наступного року вирішили не сіяти жодного гектара, каже господар. Ми продали 21 року пшеницю по 8 тисяч гривень з ПДВ. Ну, сьогодні пшениця 5400 торгується, 5500 до 6 тисяч, не більше. Це з ПДВ. Відняти ще ПДВ, ну, у нас збитково повністю своє. Це дуже доростуюча культура, хоча у нас
і непогана урожайність так само десь. Ось 4, ось 9, як які поля показують. Але все одно вона буде збитковою при таких цінах. Ми не плануємо на другий рік сіяти пшеницю. Із його слів, ціни впали й на ячмінь, якого вже зібрали цього літа 1158 тонн з урожайністю 89 центнерів з гектара при середній урожайності по області 40 центнерів. Тепер міркують, як продати озимий ячмінь, щоб не бути знову в збитках. Ціни сьогодні на фураж ячмінь 3,5 тисячі, з ПДВ це практично в збиток його вирощувати. Складний рік, і ціни піднялися на все, і дізпалово зараз подорожчало, ввели ПДВ, і все росте, а ціни дуже низькі. За його словами, наступного року відмовляться від вирощування не тільки пшениці, а й ячменю та ріпаку. Під останньою культурою площа в 300 гектарів потрапила під град, каже директор підприємства. Бачите, це поле ріпак, таке сусіднє поле ми збирали по 46 центнерів з гектара. Я думаю, що тут процентів до 50 град вимолоти. Ну, не знаю, скільки ми зберемо, може до 2 тонн туди, якщо зберемо, то буде добре. Натомість, каже, вирощуватимуть сою і соняшник. Вони добре продаються, і їхнє вирощування не настільки дороге, як, приміром, пшениці. Тим паче, що навіть за такою низькою ціною збіжжя продати проблематично. Є заборони експорту ще з України, і Польща ввела, і другі поводили. Є проблеми, порти теж ще стоять із-за обстрілів, тому ціни попадали. Олег Скрінчук каже, через усі ці проблеми він зриває угоди, укладені з іноземними клієнтами, з якими працювали десятиліттями. Начальник обласного управління агропромислового розвитку Олег Омелянюк розповідає, чи зміниться ситуація з продажем українського зерна, наразі невідомо. Почався тільки збір, кожен шукає собі, зараз бачите, з цими зерновими коридорами. Непонятно, що має бути. Я думаю, що поки що будуть акумулювати всі зернові в себе на складах, на елеваторах, сховищах поки що вистачає. За його словами, збір ранніх зернових через погоду гальмується, та хліборобам до змін погоди під час жнив та ризиків сільського господарства не звикати. Кожний фермер собі планує, якщо він його посіяв, значить він його має зібрати. І всі підстраховки, страховки вони розраховують тільки самі на себе. Думаю, що при активній фазі збору за 2-3 неділі жнива закінчимо. Плануємо з ранніх зернових мати валу десь 1,5 мільйона тонн. Із його слів, майже всі ранні зернові й бобові дають врожаї вищі, ніж торік. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Так звучить кантата у виконанні швейцарського оркестру, записана спеціально для дітей, які присутні на концерті. У програмі об'єднали вітання швейцарських артистів із звучанням оркестрових інструментів та музикантів Хмельницької філармонії у межах благодійної акції «Швейцарія дітям України». Під час заходу, каже директор благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Іван Данкевич, подарунки отримали 400 дітей. Це є і речі, це і солодощі, це і різні канцелярські вироби. Тобто все, що люди змогли принести, поділитися, ми сьогодні маємо змогу роздати цим дітям, які прийшли сьогодні до філармонії. Житель Оленівки та вимушений переселенець Тимофій Грибко сьогодні отримав від швейцарських волонтерів солодощі, м'яч та кепку. Я отримав футбольний м'ячик і мені тепер є чим грати футбол. Коли планували участь у благодійній акції, каже тимчасово виконуючий обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик, хотіли, аби діти отримали не тільки допомогу, а й задоволення від концертної програми. Було прийнято рішення з нашими швейцарськими партнерами зробити так, щоб діти отримали також враження на все їхнє життя, щоб діти отримали також дуже важливі емоції, які дарує нам мистецтво і музика, що вони запам'ятали цей день. Саме цей захід був цікавий тим, що представляли Швейцарію. Їх культуру, музику дуже сподобалось, адже це щось нове. Швейцарія дітям України – це спільний захід благодійного фонду «Карітас» із швейцарськими партнерами, каже директор благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Іван Данкевич. Вони все ж таки хочуть хоч частинку зробити такого доброго, світлого для дітей. Особливо для дітей, які є чи внутрішньо переміщені, дітей з кризових сімей, волонтери різного, так би мовити, гатунку. І бізнесмени, і музиканти, і спортсмени. Тобто всі вони об'єдналися. За словами Івана Данкевича, це перша допомога швейцарців, передана через благодійний фонд «Карітас Хмельницький». Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
Три лавки із сонячними батареями встановили на території Хмельницького вищого професійного училища номер 25. Першу таку, розповідає старша майстер Любов Пархомюк, облаштували наприкінці минулого року за грантові кошти у сумі 10 тисяч гривень. Ідея створення такої лавки, каже, виникла під час навчання у школі кліматичного лідерства. Дві інші – спонсорська співпраця роботодавців училища. Мета створення лавочок із сонячними батареями – ознайомлення учнів з перевагами альтернативної енергетики. Альтернативна енергетика, зокрема сонячна енергетика, нічого такого не потрібно. Потрібна лише енергія сонця. Все, досить проста виходить схема. Це в нас є сонячні панелі потужності 40 Вт, в нас там є контролер, в нас там є акумулятор і є адаптер, тобто там, де вставляється безпосередньо вже на зарядку телефонів або мобільних гаджетів та інших пристроїв. Лавочки виготовляли за допомогою наших учнів, безпосередньо слюсарів з механоскладальних робіт, під керівництвом майстра виробничого навчання. А вже електромонтажну схему виконували учні-електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування під керівництвом майстра виробничого навчання. Так, хмельничанка Маргарита Таркані, яка 22 липня здобула золото чемпіонату світу з кульової стрільби, проводить своє перше тренування після повернення додому. Каже, зараз готується до нових змагань – Кубку з олімпійських прав. Наступні змагання будуть кубок з олімпійських прав, це все українські змагання серед дорослих, і вони можна, їх можна рахувати як відбір до збірної команди України. Маргарита Таркані розповідає, стала чемпіонкою світу у стрільбі з гвинтівки перехомій мішені в особистому заліку. За словами спортсменки, чемпіонат світу з кульової стрільби серед юніорів, участь в якому брали 350 спортсменів із 39 країн, відбувався у Південній Кореї. Я надіялась на перемогу і тренувалася майже кожен день, як мінімум по 3 години. І тому сподівалася хоча б якусь медаль заробити. За словами Маргарити, у фіналі вона перемогла представницю з Казахстану, минулорічну чемпіонку світу. І змогла виграти перший півфінал, а потім вже виграла золотий матч і виборола золото. Це було моє найвище досягнення. До того були успішні виступи на чемпіонатах Європи, але на чемпіонаті світу це мій був перший виступ. 15-річний Віталій Стецюк каже, мріяв потрапити на чемпіонат світу разом із Маргаритою Таркані, з якою він періодично тренується. Нещодавно я їздив на дорослий чемпіонат України, зайняв перше місце і виконав розряд майстра спорту України. Я дуже хотів відібратися на чемпіонат світу, але в мене не вийшло, бо я не встиг пройти відбір. Почав займатися кульовою стрільбою 1,5 роки тому, розповідає спортсмен. Зараз, як і Маргарита, готується до Кубку з олімпійських справ, запланованого на вересень. Планую відібратися в збірну і поїхати на міжнародні змагання. Я рівняюся на свого тренера Кристину Олександрівну, вона багаторазова чемпіонка і рекордсменка чемпіонатів Європи. За словами 19-річної Маргарити, її мета – побити рекорд на чемпіонаті світу з кульової стрільби. Максимум можна випити 600 очок. Тобто чинний рекорд зараз 574 очки, і я планую в майбутньому перебороти цей рекорд. Віталій Стецюк та Маргарита Таркані мріють, що у майбутньому зможуть представляти Україну на Олімпійських іграх. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.